На Дніпропетровщині ліквідували конвертаційний центр із щоденним обігом понад 3 мільйони гривень. Послугами шахраїв користувалися комунальні комерційні підприємства. Гроші на рахунки конверт-центру надходили як комунальні платежі за нібито прибирання територій, поточний ремонт та технічне обслуговування. А фактично роботи виконували працівники ЖЕКів за мінімальну зарплату, хоча, згідно з угодами, вартість робіт була значно вищою. До складу конверт-центру входило 10 фіктивних підприємств. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 9 мільйонів гривень готівки та документи, які викривають незаконні оборудки.